Магнолія, сакура, хеномелес, екзохорда, яблуня, груша і бутони буску. Все це зараз квітне в Національному ботанічному саду імені Миколи Гришка. Бузок зі своїми фіолетовими кетягами та неймовірними пахощами цьогоріч затримався. Прохолодна весна посунула період цвітіння багатьох квіткових рослин. Тож зараз вони одночасно вибухають різнобарв'ям кольорів і ароматів. А поки на бузку можна роздивлятися химерні бутони, які готуються от-от перетворитися на пишні суцвіття. За кілька днів кущі уже точно буятимуть наповну, переконані місцеві, які часто відвідують ботсад. Побачити бузок на старті цвітіння – теж гарна атракція. Ось такий досить непримітний вигляд, наприклад, має славнозвісна алея, яка обрамляє сад бузків. Тоді як інші сорти – красуються наповненими яскраво-фіолетовими, білими, рожевими бутонами. Цікава прикладна ботаніка. Колекція бузків у ботсаду Гришка має 21 вид, загалом у природі їх 28. Тут близько 90 сортів та понад 90 декоративних гібридів власної селекції. Загалом у Сіренгарії, це інша назва саду бузків, близько 1500 кущів. Бузок – візитівка ботанічного саду на схилах Дніпра, однак не менш яскраво на колекційно-експозиційній ділянці розоцвітів. Зараз тут квітнуть червоний хеномелес, білосніжні таволга й екзохорда, білорожеві яблуні та груші. Над медоносами в поті хобітка працюють бджоли. Мальовничі локації традиційно приваблюють охочих зробити фото, а також написати картини. І чи не найголовніша родзинка цього сезону в ботсаду – дві алеї сакур. На меншій – дерева старші та розлогіші, їхнє гілля на рівні зросту людини. А на більшій алеї дерева струнки, стрімко тягнуться до гори. Цього року сакури в ботсаду ще підросли і вже цілком можуть скласти конкуренцію з закарпатським. І навіть якщо до Ужгорода вирватися не вдалося, не біда. Загалом на алеях сакуру ботсаду понад 30 дерев. Розташовані вони навколо експозиційної ділянки «Гірський сад». Від головного входу потрібно рухатися ліворуч. Але якщо залишити цю локацію на кінець прогулянки, можна влаштувати традиційне ханамі – любування квітами з пагорбів поруч. Бо на фотографування, до якого всі так звикли, сил уже не вистачить. Та, можливо, це й на краще – сповільнитися в такій красі і просто дихати.